Конкурс виставку безпородних собак у Дніпрі проводять 7-й рік поспіль. На Кубку вірності 2017 три ринги для малих, середніх і великих собак. Крім основного конкурсу з дефіле та конкурсу креативного костюму, цьогоріч додали ще один – жив-був пес. Для участі в ньому власник тварини мав просто розповісти на камеру про свого улюбленця або показати, що він уміє. Всі відео організатори обіцяють викласти на сторінці Товариства захисту тварин «Вірність» у Фейсбук. І шляхом голосування обрати переможця. Також похвалитися вміннями своїх двіртер'єрів можна було на конкурсі «Мій песик має талант». Основна идея этого мероприятия – рассказать о том, что беспородные животные не менее талантливые, чем породистые, о том, что они могут делать совершенно невероятные трюки, они могут быть очень красивыми и любимыми, естественно. У багатьох тварин складна життєва історія. Ось, наприклад, Беся. Їй 9 років, більшість з яких вона провела з Олександрою. Але доля посміхнулася не одразу. Волонтерка забрала Бесю від жінки, яка під прикриттям притулку для тварин домашнього типу просто тримала тварин у жахливих умовах. Спочатку Беся була дуже хвора та й виглядала не дуже. Але нова власниця не лише слідкує за її здоров'ям, а й про зовнішність не забуває. Беся – модниця, тепер відвідує спеціальні салони, де підфарбовує хутро. Иногда ходим в салон, там ее стригут, иногда красят, иногда она у нас уже была и тигром, и леопардом. Ей это абсолютно никаких дискомфорта не приносит, она сама очень любит, всегда после покраски. Вся в образі, вся красива. З кожним роком Кубок вірності набуває популярності. Якщо на першому був якийсь десяток учасників, то цього року їх більше 70. І не лише з Дніпра, а з Харкова, Павлограда, Нікополя. Ольга Самойленко, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.